1 квітня з нагоди 110-ї річниці від дня народження учасників національного визвольного руху Дмитра Грицая Перебийноса та Зенона Косака Тарнавського у Другобичі відбудеться смолоскипна хода. Розпочнеться вона від пам'ятника Тарасу Шевченку і попрямує вулицею Лесі Українки до пам'ятника борцям за волю України. З квітня в Україні стартує щорічний фестиваль «Французька весна». Він триватиме протягом місяця і охопить Київ, Харків, Львів, Одесу, Дніпро, Запоріжжя, Івано-Франківськ, Рівне і Бердичів. Найважливіші моменти французької весни у Львові – концерт органної музики Бернара Струбера, французького гурту «Рапсодія», спектакль «Бла-бла-бла», вистава «Оскар і рожева пані» Еріка Еммануеля Шмідта та тематичні конференції. З картою та компасом в руках знайти те місце, де на тебе чекають. Незважаючи на погоду та незнайому місцевість, потрібно довести усім, що саме ти найспритніший. У Львівській області стартував чемпіонат України зі спортивного орієнтування. Понад 500 спортсменів з більш ніж 20 областей України приїхали до Трускавця, щоб проявити себе у цьому виді спорту. Про перший день змагань у наступному сюжеті. Запекла боротьба та шалена напруга. Вуличками незнайомого міста бігає майже 500 спортсменів. Кожен прагне не тільки перемоги, а й гідно представити свій регіон. Найбільш представлені Львівська область, місто Київ, Харківська область, традиційно у нас такі, і Дніпропетровська область, найбільші такі люди, які займаються орієнтуванням, вони дуже часто виступають на змаганнях, у них десь від 50 до 90 спортсменів в команді. Спортивне орієнтування – це проходження маршруту, який спортсмен обирає самостійно. Кожен учасник має компас, карту та чіп, за допомогою якого фіксує свій прихід на контрольний пункт. Це чіп. Він є електронною відміткою спортивних орієнтувальників, зазвичай вже новою. Спершу спортсмени змагалися на короткій дистанції, яку вони мають подолати якнайшвидше. Від юності до старості – саме таке гасло пасувало б цим змаганням. Вікова категорія учасників різноманітна – від 12 років аж до 76. Найстарший учасник переконує – для нього вік – це лише цифра. Сьогодні дистанція була по місту, по застройці, і дуже цікава. Для нас ветеранів вона була невелика, але оці закоулочки, там тупічки, там якісь там вулички, вони дуже і розсіювали, і в той же час направляли, куди бігти треба. Я дуже задоволений змаганнями, задоволений тим, що як тут нас приймають. Наймолодші учасники ж намагаються не поступатися своїм досвідченим колегам. Кажи мені, чим тобі подобається цей вид спорту? Того, що мені подобається орієнтуватися, я дуже люблю свіже повітря та природу. А що тобі потрібно для того, щоб знайти точку? Мені потрібно дивитися по карті, куди біжати, та потім це знайти та всунути цей чіп туди. Основна мета цього виду спорту – розвиток не тільки м'язів, а й розуму. Не втрачати відчуття простору, не губити жодної секунди, жодної миті – найважливіше для спортсменів. Мені тут подобається, що ми переїжджаємо з міста в міст і нова місцевість, її треба знайти. Кажеться, що між домів не легко, але насправді не так уж і легко. Спортивне орієнтування – це є, мабуть, сенсом життя, тому що, наприклад, я знаю, у нас в школі є діти, які курять, там, вживають алкоголь, але це ж до гарного життя не приведе, то спортивне орієнтування – це цікаво, ти мандруєш по країною. Цьогоріч турнір зі спортивного орієнтування чи не найбільший в Україні. Триватимуть змагання до 3 квітня. Богдана Струк, Андрій Дідовидюк, Роман Мешковець. Правда тут.